Рятувальники Тростянця отримали повідомлення про пожежу на вулиці Островського. Палав житловий будинок. Прапорщик служби цивільного захисту Дмитро Різник, який потрапив до будівлі, виявив там непритомного чоловіка. В задимленій кімнаті він виявив непритомного чоловіка, якого взяв на руки, підніс до вікна та передав своїм колегам. На вулиці рятувальники привели до свідомості чоловіка 1973 року народження та передали медикам для подальшої госпіталізації. Пожежу вдалося ліквідувати 8 рятувальникам. За попередніми висновками, до займання призвело порушення правил безпеки під час експлуатації печі.